Павло Тетеря, гетьман Правобережної України 1663-1665 років. Почав службу писарем Переяславського полку. З 1653 року полковник. На Переяславській Чорній Раді очолив групу старшинської опозиції проти Союзу з Московією. У 1658 році від імені гетьмана Воговського вів переговори про воз'єднання України з Польщею. З 1660 року генеральний писар. Наприкінці 1662 року Юрій Хмельницький зрікся гетьманства, призначивши Павла Тетерю наказним гетьманом. Невдовзі на Раді у Чигирині обраний гетьманом Правобережної України. Одразу по обранні Тетеря відкрито стає на бік Польщі і проводить політику звільнення з-під влади царя. Частина старшини та простих запорожців, знаючи про намір гетьмана, була незадоволена відновленням польських порядків і підняла повстання проти Тетері та його прибічників. Зневірившись у подальшій боротьбі, він зрікся влади і втік до Польщі.